Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго вечора, доброго здоров'я і слава Україні. Героям слава. Отже, як вже ми і зазначили, дійсно у Києві завершилася позапланова перевірка укриттів. Як виявилося, лише 65% із них повністю є придатними для використання і 14% повністю непридатні. Як оцінюєте такий показник і як швидко непридатні приміщення можна привести в норму? Дякую вам за запитання. Ви знаєте, я хотів би сказати, що результати перевірки державної інспекції не втішні, але я не посоромлюся і буду казати такі слова, як сором, катастрофа і неспроможність місцевої влади забезпечити безпеку для всіх киян та гостей столиці та внутрішньо переміщених осіб. Тобто оця страшна трагедія, яка відбулася у нас у Деснянському районі, вона засвідчила, що місцева влада, ну, вибачте мене за таке слово, але імпотентна. Місцева влада не забезпечує киянам доступ до укриттів. І треба, на мою думку, звертатися до центральної влади для того, щоб ситуацію терміново виправляти. Тобто результати катастрофічні. Дякую. Ну, давайте не забувати і про роботу все ж Київради, яка, зокрема, закликала Кабмін встановити кримінальну відповідальність за закриті укриття. Чи підтримуєте ви такі заклики? Як оцінюєте шанси на реалізацію саме цього задуму? Що стосується, я перепрошую, що стосується звернення Київської міської ради до Кабінету міністрів, то Київська міська рада взагалі може звертатися і закликати, але зміни до Кримінального кодексу вносить парламент. Ми підтримуємо такі зміни, щоб кожна трагедія мала своє прізвище, щоб не можна було уникнути відповідальності. Зараз відповідальність розмита, вона може стосуватися лише статті 135 Кримінального кодексу, це залишення у небезпеці. Але ми маємо зробити все те, щоб ніхто, ані голова міський, ані голови інших служб не могли від відповідальності втекти, не могли перекласти цю відповідальність на кого іншого. Тобто ми підтримуємо посилення відповідальності за недоступ до укриттів, ми підтримуємо посилення відповідальності за незабезпечення здоров'я і життя киян. А поки цього рішення офіційно на рівні Кабміну немає, дайте поради киянам, що робити, якщо укриття зачинене під час повітряної тривоги, адже я бачила і чула, що рекомендують дзвонити там на гарячі лінії, а на гарячих лініях я сама туди бувало дзвонила і годинами там не беруть трубку, слухавку. Тут важлива взаємодія всіх гілок влади. Я впевнений, що за допомогою ДСНС, за допомогою поліції можна забезпечити доступ до укриттів. Я звертаюся до киян, щоб вони телефонували, бо 1551 і залишали заявки, та якщо укриття недоступне, щоб телефонували 102 і залишали свої заявки, для того, щоб можна було або при створенні в районах групи швидкого реагування. Вони мають перевіряти кожну заявку. Якщо доступу дійсно немає, то вони до власників і до балансоутримачів звертаються. Якщо немає реакції, то замки мають бути зрізані. Що стосується роботи Київради, то ми зі свого боку ініціювали рішення для забезпечення програми електронних замків. Ми живемо в 23-му році, тому у нас є можливості прив'язати роботу електронного замка для того, щоб він відкривався автоматично у разі настання повітряної тривоги. Поки цієї програми не розроблено, ми закликаємо Київську міську владу забезпечити охорону цих приміщень за допомогою там муніципальної охорони, за допомогою ДФТГ. Тобто все це можна зробити. Треба разом зараз навалитися на цю проблематику і забезпечити всі укриття як охоронною, так і можливістю вільного доступу до них. Дякую. Пане Андрію, ну знову ж таки апелюємо до роботи Київради, яка, зокрема, виділила додатково 750 мільйонів гривень на ремонт укриттів. Чи буде вестися нагляд, моніторинг за використанням цих грошей? І за яким принципом обиратимуться ті ж самі укриття, які все ж підпадатимуть в подальшому під цей самий ремонт? Чи за ці гроші планується ремонт усіх укриттів? Можливо, так? Безумовно, Київська міська рада буде контролювати витрачання не лише цих коштів, а й всіх коштів з міського бюджету. У нас є контролююча функція, яку я вам, як голова комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку міста Києва, Київської міської ради, хочу пообіцяти, що жодна копійка не буде втратена, жодна копійка не буде витрачена неефективно.
депутатський контроль буде створений, і ці групи, і тимчасові контрольні комісії за витрачання цих коштів, вони вже працюють. Окремо хочу сказати, що неможливо зараз наразі забезпечити ремонт усіх укриттів. Ну, чому неможливо? Тому що ми будуємо парки та сквери, тому що ми витрачаємо кошти на заміну бруківки на вулиці Богдана Хмельницького. Я, наприклад, як киянин і моя родина, ну, нам все рівно, чи рівна бруківка на Богдана Хмельницького, коли на місто Київ щодня летять ворожі ракети та дрони. Тобто, в першу чергу, я вважаю, що влада має забезпечити доступ до укриттів та безпеку мені, моїй родині та всім киянам. Що стосується, коли можна буде, скажімо так, забезпечити все це, я впевнений, що наразі в літній період можна зробити максимально для того, щоб ефективно використати кошти та провести необхідні ремонтні роботи в укриттях міста-героя Києва. Пане Андрію, дякуємо вам. Знаєте, коли і гроші є, і активісти, які можуть промоніторити, проконтролювати, буде лад, сподіваємося. Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, був у цій порі разом з нами.